Вітаю, любі глядачі! З вами Наталія, і зараз ми дізнаємося, яка погода нас очікує. За даними Черкаського гідрометцентру, погодні умови на Черкащині визначає тилова частина циклону. Вдень очікується хмарна, без істотних опадів погода. Спостерігатиметься замерзання мокрого снігу на переохолодженій земній поверхні. На дорогах місцем ожеледиться. Температура повітря вночі становитиме мінус 4-0 градусів, вдень плюс 1, плюс 2 градуси. Вітер південно-західний 2-4 метри за секунду. Атмосферний тиск 752 міліметри ртутного стовпчика. 3 лютого вшановується пам'ять преподобного Максима Сповідника і Максима Грека. У давнину була така приказка: якщо місяць заскользив, у хмару білий ріг встромив, буде добре жито та борошно всито. Молодий місяць у хмарах вказував на хороший врожай, а ось ясне небо передбачало недорід.